І далі у нас на зв'язку наша наступна учасниця марафону Агія Загребельська, співзасновниця проєкту «Ліга антитрасту» і Державна уповноважена антимонопольного комітету України у 2015-2019 роках. Пані Агія, вітаю вас. Розпочати хочеться от із чого. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав виключити Росію за її варварські злочини з усіх цивілізованих організацій і, зокрема, запропонував внести Москву у чорний список ФАТФ. ФАТФ – це організація міжурядова, яка протидіє відмиванню коштів і фінансуванню тероризму. Власне, до цього раніше закликали наші парламентарії. Про ФАТФ йдеться вже давно. Хочу вас запитати, які перспективи цього і що він дасть нам в цій боротьбі, а точніше, чого він позбавить Росію, а відповідно зробить її слабшою, нас сильнішими? Я думаю, що це можливо теоретично, але в даному випадку ми ж знаємо, що кожного разу, коли накладаються санкції, вони накладаються після чергового етапу ескалації для того, щоб впливати на терориста. Тобто це санкції, такий інструмент впливу, коли терорист розуміє, що чим більше він застосовує терористичних методів, тим більше на нього накладаються санкції. Тобто ФАТФ може бути наступною одною з санкцій. Але при цьому говорити про те, що для Росії це призведе до якихось особливих наслідків, враховуючи той пакет санкцій, який вже накладений на Російську Федерацію, мені здається, що тут плюс одна санкція, мінус одна санкція. Насправді для Росії вже кардинально нічого не змінюється, тому що навіть з тим пакетом санкцій, які сьогодні накладені на Росію, вже економіка Росії фактично існувати не може. І те, що ми сьогодні бачимо, це такий принцип інерції, тобто вона ще по інерції якось слухається, але потрохи-потрохи вона вже спадає, і я думаю, що найближчими днями, тижнями ми побачимо суттєве погіршення ситуації, і ФАТФ той самий, він якось там кардинально на це не вплине. Поки що на Росії починаються свої битви за цукор. Причому з тих відео, які надходять звідти, ну це виглядає зовсім неподобство. Знаєте, це якісь трішки дикі люди, принаймні на цих відео. Може, вони не всі такі, не знаю. Що ще цікавого з процесів? Я знаю, що ви їх відстежуєте, хроніки падіння в прірву. Що ще б, на чому заакцентували б? Одне з цікавих, я не знаю, чи говорили про це в ефірі чи ні, що сьогодні в Росії є величезні проблеми з кормами для домашніх котів і для домашніх цуценят, які не їдять звичайну їжу. Їх або немає, або вони коштують більш ніж в 10 разів більше, ніж коштували до накладення санкцій. Офісні працівники сьогодні зіткаються з тим, що у них немає офісного паперу, що у них немає картриджів для заправки. З авіацією ми знаємо ті проблеми, які сьогодні є в Росії, тобто вони фактично не можуть провести ні ремонт, ні обслуговування жодного літака, тому що всі деталі, які їм потрібні, вони фактично використовують складські запаси, і там, де складських запасів немає, то вони їх постачати не можуть. Вони дозволяють літакам підніматися в небо пасажирським, без належного обслуговування, без заміни деталі і так далі. Це, звичайно, суттєво загрожує безпеці пасажирів. І я думаю, що ми з вами можемо побачити, якщо вони будуть продовжувати так літати, можемо побачити збільшення авіакатастроф, на жаль. Крім цього, ми знаємо, що вже є проблеми в Росії з певними окремими ліками. Це, звичайно, з одного боку не є, мабуть, гуманним, але коли ми бачимо, як російські солдати вбивають українських дітей, мабуть, про гуманність тут немає йти мова, і у них немає ліків для окремих тяжкохворих, в тому числі в Росії на сьогоднішній день є проблема з інсулінами, тому що вони самі значну кількість ліків від важких хвороб вони не виробляють. Відповідно, їм треба якось це долати, не дивлячись на те, що фармацевтичні компанії сказали, що вони не будуть призупиняти поставку ліків, однак з постачанням є суттєві проблеми. Також ми знаємо, що
вартість всіх товарів, от які ми тільки не візьмемо, насправді вона піднялася від 20% до 1000%, 1500%, тобто ціни зростають. З кожним днем товарів в магазині все менше. У них надають, видаються сьогодні товари, ті, які іноземні товари, які імпортовані. Дуже лімітована процедура купівлі цих товарів, тобто нарки видають там одне мило для прикладу, да, або одна-дві пачки туалетного паперу. Тобто, що відбулося, що навіть якщо цей товар, якийсь продукція виробляється в Росії, але все одно є окремі інгредієнти, які використовуються в виробництві, які є іноземного походження. І з кожним з цих питань вони стикаються з проблемою. Тому я не знаю, як насправді економіка Російської Федерації планує існувати в майбутньому. Ми слідкуємо за чатами, в яких спілкуються в телеграмах або там в інших месенджерах, які на сьогодні ще відкриті в Росії, в яких спілкуються бізнесмени. І якщо ще півтора тижні тому вони не критикували вторгнення, вони не говорили про війну, вони боялися про це говорити, вони здебільшого обговорювали ті проблеми, з якими вони зіткаються, то сьогодні ми вже спостерігаємо, це десь останні 2-3 дні, вони вже не стримують себе абсолютно, вони починають критикувати війну, вони починають відкрито говорити в цих чатах, обговорювати вторгнення, тому що ті проблеми, з якими вони сьогодні зіткнулися, той дефіцит і ті підвищення цін, вони вже впливають на них настільки, що вони навіть не переживають, що хтось їх там ось де там десь запише. І якраз останнє звернення президента Росії Володимира Путіна, я думаю, що воно є таким яскравим свідченням того, що відбуваються зміни в Росії в цій частині відношення людей, тому що довго західні експерти і політологи чекали, який же другий фронт відкриє Путін, і всі були здивовані, коли виявилося, що другий фронт Путін відкрив всередині Росії. Тобто другий фронт проти самої частини російського суспільства, у тих, які дозволяють собі критикувати війну. Він їх назвав п'ятою колоною. І не дивлячись на те, що Путін так агресивно виступив, ми все одно зараз бачимо, що бізнес починає відкрито обговорювати в чатах, критикувати війну. А от тут просто запитаю ваші припущення, тому що, напевно, науково це важко якось визначити або проаналізувати, але припущення. Готові терпіти далі? Чи будуть якісь процеси, маються на увазі в Росії, коли от, ну, усвідомлення, що все рухається не туди, і дуже сильно не туди, воно вже приходить і приходить активно. А от що далі, на вашу думку, буде? От з огляду на ті дискусії, які ви бачите у пабліках, на настрої, на градус, що буде далі? Знаєте, в частині віри в російське суспільство у мене думка відмінна від західних союзників України, тому що ми бачимо, що західні союзники, вони з огляду на демократію, їм здається, що російське суспільство, воно спроможне використовувати прямі методи демократії, як то протести та інші засоби впливу на владу і оновлення відповідно політикуму. Але, на жаль, я не дуже в це вірю, тому що росіяни, вони пережили Радянський Союз, вони пережили ГУЛАГ, вони пережили багато чого, і вони не добувалися революції, не добувалися зміни влади, у них не виходив мільйон людей на Болотну площу. В цій частині ми дуже сильно, українці, відрізняємося від росіян, це наша суттєва, просто кардинальна відмінність. Якщо для українців, я кажу, freedom is our religion, да, тобто для нас свобода – це найголовніше, да, то у російського суспільства такого немає. Тому я не думаю, що ми можемо очікувати, що росіяни вплинуть на Путіна і зміниться його відношення, ставлення, або відбудеться оновлення політичної еліти в Росії за допомогою саме впливу суспільства. Я в це не вірю. Я думаю, що, на жаль, ми не маємо чекати того, що росіяни зроблять свою роботу, і нам доведеться перемогти Путіна і зробити цю роботу для росіян, і звільнити не тільки Україну, не тільки світ від цього міжнародного терориста, а й російський народ від їх же президента, вибачте. Окей, про чорну діру завершили. Далі, знаєте, я про нас хочу запитати, про нас і про наших партнерів, союзників, тих, хто нас підтримує. І от в якому контексті. Ми великі експортери. Великі експортери стратегічного продукту, можна згадати про зерно,
як от першочергові зерно, олія, овочі теж, в принципі. А от зараз маємо те, що маємо. У нас величезна кількість полів не буде засіяна, не буде оброблена, ми не зможемо зібрати такий врожай, як зазвичай, а відповідно не зможемо експортувати, а відповідно ті країни, європейські, зокрема, просто не матимуть тієї продукції, яку вони мали зазвичай. І це ще окрема історія, це порт Маріуполь і фактично заблокований Одеський нині порт, а через порти саме проходила більшість того експорту, який раніше ми відправляли, за який отримували гроші, всі були задоволені. І от тепер ми маємо ситуацію поточну. Перспективи оцініть, будь ласка. Дійсно, європейці дуже за це переживають. Європейці переживають за те, що буде менше експорту. Світ переживає за інше. Світ переживає за те, що найбільше від цього постраждають, перш за все, африканські країни. І через це, через те, що у них не буде вистачати продовольства, можливе, у них будуть певні громадські акції протесту, нестабільність, якою в тому числі зможуть скористатися держави, такі автократії, які очолюються диктаторами, і відкрити там другий, третій фронт, куди буде відволікатися увага Заходу. Тобто такий ризик є, ми маємо це розуміти. ООН було готове до того, що 2022 рік буде роком продовольчої кризи. Вони про це говорили ще там десь півроку тому або рік тому вони вже почали цю розмову, і вони збільшили певним чином свій обсяг коштів, які вони можуть виділити на гуманітарну допомогу для особливо вразливих країн і особливо вразливих верств населення. Але, звичайно, це не вирішить кардинально проблему. Все одно у європейців будуть суттєво дорожчати продукти харчування. І тут не тільки проблема в нас, тут ще питання в тому, що є санкції на Білорусь, є санкції на Росію. Обидві ці країни є постачальниками мінеральних добрив до європейських країн. Відповідно, європейських країн виникне навіть проблема з тими культурами, які вони вирощують у себе, або з тією частиною цих культур, які вони вирощують у себе. Буквально сьогодні наш представник українського аграрного бізнесу дав інтерв'ю виданню «Політика», це європейське видання «Політика в Європі» саме, і там він зазначив 5 кроків, які він вважає, що мають зробити наші європейські партнери для того, щоб ми змогли забезпечити Європу максимальною кількістю продовольства, якою ми можемо забезпечити їх сьогодні. Перший крок, який я б виділила, ви якраз згадали тему портів, то український бізнес пропонує, щоб Туреччина нам допомогла, і щоб її кораблі супроводжували наші кораблі, коли ми будемо доставляти продовольство до Європейського Союзу. Враховуючи те, що турецькі кораблі, це як би там не було, це кораблі країни НАТО, враховуючи відносини Ердогана з Путіним, враховуючи те, що Україна достатньо з розумінням відноситься до того, що Туреччина не ввела санкції проти Російської Федерації, що Туреччина не закрила своє небо, тому мені здається, що якраз з боку Ердогана на цей крок він би був дуже правильний. Друге, що пропонує наш український бізнес, це те, щоб європейські банки або європейські міжнародні там інші організації фінансові, вони почали видавати українському бізнесу довгострокові позики відсоткові, але з мінімальними відсотками або гранти. Це дозволило б їм сьогодні збільшити виробництво, збільшити посіви, збільшити врожаї і, відповідно, більшу частину експортувати до Європейського Союзу. Третє, що вони пропонують, це спростити митні механізми на європейських митницях, зробити так звані зелені коридори, тому що на сьогоднішній день митні процедури, на них уходить дуже тривалий час, відповідно, українському бізнесу важко. І четверте, і п'яте, це стосується спрощення експортних процедур, тобто там є певні вимоги Європейського Союзу, які застосовуються в тому числі до експорту з України аграрної продукції. І на сьогодні дійсно Україні дуже важко ці вимоги виконати, тим більше вони у них сьогодні з кожним разом будуть підвищуватися і підвищуватися, тому що Європа підвищує стандарти якості до аграрного, до продовольства. І якщо вони хочуть сьогодні з України отримувати безпорядність
безперебійне постачання. Відповідно, вони мають спростити для нас ці експортні вимоги і підписати з Україною угоди, які дозволять нам оці перешкоди, ці бар'єри дуже швидко долати. Тому якщо європейські партнери дослухаються до українських аграріїв, то я думаю, що ми зможемо значну частину своїх зобов'язань виконати. І ще, пані Гаге, від макроекономіки до мікроекономіки. Власне, от наш бізнес середній, дрібний, ясно, що всі отримали просто нокдаун під час от перших днів, першого тижня і навіть двох після початку вторгнення, але зараз відчувається вже певна адаптація і певне пожвавлення і спроба повернутися, і бізнеси відкриваються, і їх до цього закликає влада, тому що необхідно, щоб гроші рухалися, щоб економіка рухалась, ну, настільки, наскільки це можливо. Принаймні, це так от виглядає з боку людини, яка не є фахівцем, ви є фахівцем, як би ви оцінили от інтенсивність цього пожвавлення того середнього і малого бізнесу, який дуже необхідний для того, щоб економіка не знескровилася. Дійсно, люди хочуть повертатися до нормального життя, розуміючи, що в період війни це дуже важко, але вони готові робити максимум для того, щоб зробити це життя максимально нормальним, наскільки воно можливо в таких умовах. Дійсно, бізнес готовий повертатися і працювати, всі хочуть працювати. Тобто ті люди, які залишилися в Україні, вони хочуть виходити, вони хочуть працювати, вони хочуть щось зробити, тому що всі вже втомилися, да, жити от в такому стані. І дійсно, там, де людина відчуває себе більш-менш в безпеці, зрозуміло, що в Волновасі або в Маріуполі говорити про роботу бізнесу дуже важко. Да? Але західна частина України, але Хмельницька область, але багато інших областей, люди, в принципі, сьогодні готові і хочуть працювати. Я б тут порекомендувала зі свого боку владі. Ми сьогодні знаємо, що у нас є величезна частина спеціалістів, юристів, перш за все, які цей час будуть без роботи, тому що об'єктивно, да, судових процесів, якихось спорів, суперечок, їх там найближчим часом не буде точно, тому що люди не судяться, людям не до цього. І сьогодні можна було б всіх цих юристів, людей, спеціалістів залучити в якості волонтерів, відкрити гарячу лінію для бізнесу, де б цей малий і середній бізнес міг дуже швидко повідомляти державі, що йому заважає от в цих умовах, воєнного стану, працювати, де він зіткається з проблемами, тому що насправді проблем дрібних може бути дуже багато, про які влада навіть не знає, важко їх всіх відслідковувати. І щоб ці юристи могли приймати від бізнесу оці питання проблемні, які виникають, і швидко розробляти проекти актів відповідних або інших документів, або регламентів, інструкцій, ще чогось, для того, щоб уряд, міністерство їх швидко приймали, і щоб от тим людям, тим бізнесменам, які готові встати зараз і працювати, і щось робити, виробляти цінності, щоб для них зняти максимально всі бар'єри, прибрати для них всі проблеми, щоб для них це було максимально просто. Дякую вам. Дякую, пані Агія. Агія Загребельська, співзасновниця проєкту «Ліга Антитраст» і Державна уповноважена антимонопольного комітету 16-19 роки. Дякую і очікуємо наступних включень так само в наш марафон.